Тролейбус номер 7 тимчасово змінить маршрут. Тролейбус номер 46 не курсуватиме. Рух тролейбусів на вузлі проспект Героїв Харкова, вулиця Руганська по проспект Героїв Харкова на ділянці від вулиці 12 квітня до вулиці Плиткової та вулиці Плитковій від проспекту Героїв Харкова до розворотного кола «Східне» буде заборонено з 11 до 13 години 30 листопада. Як повідомили, у департаменті інфраструктури виняток становитимуть тролейбуси з великим запасом автономного ходу. Тимчасова заборона руху тролейбусів пов'язана з аварійним ремонтом контактної мережі. У цей час тролейбус номер 7 курсуватиме так. Станція метро «Армійська», проспект Героїв Харкова, бульвар Богдана Хмельницького, проспект Олександрівський, проспект Індустріальний, проспект Героїв Харкова, розворотне коло 12 квітня, вулиця 12 квітня, проспект Олександрівський, бульвар Богдана Хмельницького, вулиця Танкопія, вулиця Ощепкова, станція метро «Армійська». Тролейбус номер 46 не курсуватиме.